Винник, винник, поїдь собі, винник. Хто фанати винника? Я фанат винника давно вже. Тільки не Олежика, а Віктора. А, тут дуже знову? А, при нагоді зайдемо, подивимось. Знаєте, так іноді кажуть, що людей нема, бо холодно, іноді кажуть, бо дощ. Сьогодні, мабуть, тому людей нема, що жарко. Завжди є якась причина. Хоча після того, як ми побували в Моршині, гріх казати, що в Трускавці людей нема. От бачите, пощастило нам, відвідуємо анонс концерту винника. Віктор Винник і гурт Мері. Віктор народився в селі Сможе, біля Сколи, потім жив в Сколи, потім в Степнику, а в школі вчився в Трускавці. А після того деякий час жив у Львові. Віктора Винника, до речі, як і Романа Скорпіона, можна часто побачити під час прогулянки Трускавцем. Ну а сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка у нас в гостях Віктор Винник та гурт Мері. Віктор Винник поруч з нами. За декілька хвилин буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Мила, як знайти в собі сили, погляд твій так звабливий і солодкі слова. Знаю, з тобою буду щасливим, але я пам'ятаю, які пахнуть вуста. Нагадую, що Віктор Винник уже поруч з нами. За декілька хвилин буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас. Опа, шольні
очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вмирати треба. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вмирати треба. Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях Віктор Винник та гурт Мерія з новими та найкращими піснями. Очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вибирати треба. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вибирати треба. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вибирати треба. Очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Так подобається мені, а все одно вибирати треба. Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка на гостях Віктор Винник та гурт Мері. Віктор Винник уже поруч з нами. За хвилинку-дві буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас. Сьомого гордість України, національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує вас на українські вечорниці, грандіозне колоритне українське шоу за участю 50 артистів. Восьмого для вас співає заслужений артист України, володар першої премії вокалістів у Лондоні Ростислав Кушина. 12-го на свій концерт запрошує Сергій Піскун. 14-го співає легенда української естради, народна артистка України Оксана Білозір. Запрошуємо відвідати науково-пізнавальну виставку для дітей та дорослих «Зоопарк під мікроскопом» щодня з 11-ї години Палац культури імені Шевченка. Квиточки можна придбати у нас.